Починаємо! Команда КВН «Антивірус» вітає вас на міському фестивалі КВН «Як тебе не спалити, Києве мій». Every day I'm shuffling. А зараз сценка «Пожежа в квартирі». О Боже, що мені робити? У мене квартира палає. Точно, треба зателефонувати в службу порятунку. Пі-пі-пі-пі-пі. Алло? Алло, так, доброго дня, допоможіть, у мене квартира палає. Я весь палаю, що мені робити? Ти вже весь палаєш, мій любчику? Так, тут так спокійно, допоможіть. Добре, зачекай. Я надягаю свій блискучий шолом, обтягуючий костюм, затягую все це того ремне. А ви точно служба порятунку? Можна сказати і так, мій любчику. Ну так виїжджайте. Ну добре, зачекай, мій нетерплячий мустанг. Я сідаю в велику, червону машину, яка виїжджає з великих воріт. Пі-пі-пі. Ай, не ти набрав. Пі-пі-пі-пі. Доброго дня! Вас вітає служба порятунку. Так, добро, допоможіть, мене квартира палає, що мені робити? Якщо у вас загорілося кошеня, натисніть кнопку 1. Якщо у вас підгоріли пельмешки, натисніть кнопку 2. Скоріше. Якщо ви хочете викликати пожежників, натисніть кнопку 3. Так, піп. Вибачте, але лінії тимчасово перевантажені. Послухайте нашу нову мелодію. Щоб завантажити цю мелодію, натисніть кнопку 1. Щоб перевірити ваш баланс, натисніть кнопку 2. Щоб викликати... Алло? О Боже, це знову ви. Це знову ти, мій нетерплячий мустанг? О Боже. А зараз сценка «Бабуся на пожежі». Ой, а ну чого тут сидиш? А ну пішов звідти, то я віддам, так полетиш ото в мене, пожежа, пожежники, ви де, пожежники? Я бабцю горить. Воно горить. Воно пішов рятувати. А ну підожди, дай Ніну покличу. Ніна! Тебе як палає, Ніна! А ну почекай, не встигнеш, бери драбину. Що за драбина? Підожди, не встигнеш, бабцю слухай, бери батута. За батутом ти що? Підожди, не встигнеш, викликай вертольота. Вертоліт, точно. А ну почекай. Синку, моя квартира горить, синку! Вперед! Кожного дня ви рятуєте сотні людських життів. Ви наші супергерої. Ми вам хочемо сказати дякую. І наступна сценка присвячується вам. Ось ви і познайомились з нашою командою.